Так виглядає безпілотна наземна бойова машина, яку самостійно виготовили спеціалісти однієї з тернопільських компаній. Проект машини розробили ще у 2016 році. А на цих кадрах видно, як техніка успішно проходить тестування. Такий комплекс дозволяє військовим здійснювати атаку проти живої сили противника та його броньованої техніки віддалено. Тобто, знаходячись в захищеному укритті, можна здійснювати керування цією машиною та здійснювати наступ на противника, що відповідно збережає життя військовим, скільки здійснюючи наступ, вони будуть в безпечному укритті. Із 2014 року компанія займається розробкою безпілотних апаратів. Сьогодні ж через війну в Україні вони мають можливість створити техніку, яка дозволить українським військовим дати відсіч ворогу. Бойові машини тернополяни готові щотижня безкоштовно передавати у Збройні сили України. Такі машини вони є на озброєнні всіх ефективних армій, проте в Україні через напевно їхню дуже високу вартість в закупці, якщо це закупляти за кордоном, скільки нам відомо, станом на сьогодні їх немає. За умови наявності фінансування, того, що ми шукаємо, ми готові будемо випускати одну машину в тиждень. Це дуже швидко і в собі вартість їхня в порівнянні з тим, наскільки їх можна закупляти за кордоном, дуже низька. Якщо ви хочете підтримати ініціативу тернополян, звертайтеся до представника компанії за вказаним на екрані телефоном.